Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Впізнали? Це я, ваш лисеня Рудик. Сьогодні у нас незвичайний день, бо ми з вами завітали у зимову казку. На дворі вже кінець грудня, і ми готуємось до різдвяних зустрічей. А сьогодні я хочу познайомити вас з одним дуже таємничим чарівником. Ви готові його зустріти? Ой, подивіться, малята, хтось залишив нам на вікні незвичайну листівку. Ану, спробуйте відгадати, хто ж цей майстер? Хто малює на склі квіти та казочки чудні? Вимальовує старанно він узори бездоганно. Хто малює на вікні? Розкажіть-но ви мені. Так, вірно, це Мороз-чарівник. Ми не бачимо його, а тільки його гарні візерунки. Ви тільки погляньте, які дива він творить своїм пензликом. На що схожі ці візерунки? Мені здається, це маленькі різдвяні ялинки у сріблі, а може, це пірячко казкового птаха. Мороз справжній художник, чи не так? Мороз дуже любить пустувати. Давайте і ми пограємо. Подивіться, ось звичайна калюжа з водичкою. Як ви думаєте, що з нею станеться, якщо на вулиці буде дуже-дуже холодно і прийде сильний мороз? Так, вірно, вона замерзне. Погляньте, тепер калюжа перетворилася на твердий та слизький лід. Тепер це справжнє крижане дзеркало. А тепер подивіться на річку. Водичка в ній тече і хлюпає, але мороз уже поспішає до неї. Що він робить з річкою? Так, він накриває її міцною крижаною ковдрою, щоб рибки під льодом могли спокійно спати до самої весни. Ой, малята, а ви знаєте, що мороз любить щипатися? Ану, згадайте, що буде з вашими ручками на прогулянці, якщо ви забудете одягнути свої рукавички? Вірно, пальчики стануть холодними, як крижинки. Дивіться, я вже одягнув свої теплі рукавички, а ви поки їх одягаєте, давайте я вам покажу, як можна швиденько зігріти ручки. Потріть долоньку об долоньку, міцно-міцно, ось так. А тепер подмухайте на них теплим повітрям. Відчуваєте, як стає тепленько? Молодці! Дітки, а ось дах нашої хатинки. Сонечко пригріло, сніг тане і водичка крапає. Крап, крап, крап. Але вночі знову прийде мороз. На що він перетворить ці крапельки? Так, це бурульки. Мороз перетворить краплинки води на кришталеві морквинки. Вони дуже гарно виблискують, правда? Але пам'ятайте, малята, їх не можна брати до ротика, бо вони дуже холодні. Малята, мороз робить лід, а що ж його може прогнати? Якщо ми перенесемо бурульку в теплу кімнату, вона заплаче і знову стане водичкою, бо лід любить холод, а від тепла він тане. Обов'язково спробуйте перевірити це вдома. Ось такі дива робить мороз. Це справжній чарівник. Малята, мені було дуже весело з вами.
Бажаю вам теплих свят і казкового настрою. До нових зустрічей. До побачення!